Святкування 7-ї річниці створення артбригади розпочали із нагородження. Майже 50 військовослужбовцям вручили грамоти, подяки та нагрудні знаки. Після цього відбулося свячення скульптури. Священики Православної церкви України відправили молебень за загиблими артилеристами і вшанували їх хвилиною мовчання. 15 героїв України віддали своє життя за суверенність і незалежність України. Вічна пам'ятаємо, назавжди з нами в строю. Імена загиблих артилеристів викарбували на гранітних плитах, що біля скульптури. Її для артбригади виготовив Микола Шевчук. Чоловік розповів, висота композиції 4 метри, її ширина майже 3. Над проєктом працював 3 місяці. На цьому пам'ятнику зображений не архістратиг Михаїл, тому що архістратиг Михаїл є воєначальником всього війська небесного. Нашого ангела-охоронця на щиті шеврон 44-ї бригади, а в руці замість меча артилерійський снаряд. Це саме душі тих 15 героїв, які загинули в боях за Україну. Вони сьогодні під началом архістратига Михаїла надалі боронять Божу правду з небес. В тильній стороні монументу, там же, як і в нас тут, в Україні, в тилу, тут же є і скорбота, і наші цивільні клопоти. Там є мати, яка пригортає до серця своїх синів, дітей. Внизу там 5 зломаних колосків. Це нагадування про ті загиблі втрати серед наших бійців. Ініціаторка встановлення стели Ольга Колос. Жінка розповіла, матеріали для скульптури закупляла сама. Скільки грошей на це витратила, розповідати не захотіла. Найважче було, напевно, знайти камінь, тому що підібрати, щоб він був світлого кольору в нас на території нашої Тернопільщини, а хотілося б, оскільки наша 44-та бригада, це 3 дивізіони, які були в Чорткові, в Теребові і тут, ми хотіли, щоб це було, власне, щось із нашої землі, щоб оцей архангел Михаїл був, власне, десь в нас. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.